Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. На Миколаївщині зможуть збудувати лінію з виробництва комплектуючих для автомобілів. Зацікавленість інвестувати в область виявили американці. Представники компанії майбутнього інвестора зустрілись з головою облдержадміністрації Олексієм Савченком. На сьогодні вони вже мають виробничу лінію у Вінниці. Тепер обирають між Херсоном та містом Корабелів. Очільник області запропонував використовувати потужності Миколаївського суднобудівного заводу, колишнього заводу імені 61-го комунара. Дуже величезне підприємство військове на нашій території, до речі, до 61-го заводу, до якого ми сьогодні поїдемо. Я хотів би, щоб ви подивилися практично, що там сьогодні є. Там багато приміщень, які сьогодні можна використовувати. Це спеціалізовані майданчики, які теж можна сьогодні використовувати, на яких не треба додаткових якихось там дозвілів. На користь нашого міста і транспортна розв'язка. Той же суднобудівний завод має водне сполучення. Згадав голова облдержадміністрації про Миколаївський аеропорт. Зараз тут триває сертифікація. Є й зацікавлені в роботі аеропорта закордонні компанії. Потужні порти. Зацікавлений в залученні американських інвесторів і «Укроборонпром», якому належить суднобудівний завод. Тим більше, що ця компанія стабільно працює на міжнародному ринку. Ми одні із крупних поставщиків автомобільних компонентів для автомобільного транспорту. Міжнародна компанія з міжнародними операціями і наша продажа складає 16 мільярдів доларів. Якщо ж угода буде підписана і американці оберуть Миколаївщину, то за півроку розпочнуться роботи з будівництва виробничої лінії. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи виділять гроші правоохоронцям і залишити стару структуру управління містобудування? Це вирішували на засіданні постійної комісії з питань прав людини Миколаївської міської ради. Члени комісії збирались на засідання повільно, тому за порядок денний почали голосувати, як тільки-но зібрався кворум. Саме тоді і виникла перша суперечка. Заступник начальника головного управління поліції в Миколаївській області Євген Ковтун попросив включити до порядку денного питання про виділення коштів на придбання техніки для підрозділу КОРД. Депутату Федору Панченку це здалось недоречним. Відстоюючи свою позицію під час голосування, він утримався. Тож питання до порядку денного не включили. Це викликало різку реакцію з боку представника Нацполіції, він залишив засідання. Я абсолютно не проти розглядати цей питання. Вопрос у мене тільки один. Чого ви прислали тільки вчора? Я вам об'ясню. Мені присилають порядок денний, пожалуйста, готуйтесь по цим питанням. Я читаю, готуйтесь. Сьогодні говорять, розглядаємо другий вопрос. Що я можу, як його підтримати? Колеги, депутати таку позицію не підтримали. Для того, чтобы заслушать докладчика, не нужно обязательно вопрос включать в повестку. Питання переголосували і до порядку денного таки включили. Проте розглянули вже за відсутності представника Нацполіції. В августі цього року на ім'я міського голови поступило обращение голови обладміністрації і начальника Главного управління національної поліції з предложением увеличить на 1 мільйон гривень фінансування пункти 5-7 програми в часті придбання двох спеціальних автомобілів. Обговорювали депутати недовго. Точніше, виступ був лише один на підтримку питання. На сьогоднішній день всі міста України оказують посильну допомогу правоохоронних органів на своїх територіях, яка дає додаткові можливості для швидкого реагування на будь-яку загрозу, зв'язану з нинішньою обстановкою. Майже всі члени постійної комісії підтримали винесення цього питання на розгляд сесії. Заслухали і зміни до програми енергозбереження. Управління містобудування та архітектури має всі шанси залишитись в існуючому статусі. Реформування його у департамент виявилось невдалим. Та й діючої кількості працівників цілком вистачає на виконання існуючого обсягу робіт. Тож керівництво цієї установи звернулось до депутатів з проханням підтримати припинення так званого реформування. Члени комісії за обидва питання проголосували одностайно. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій в АТО. Незаконні збройні формування продовжують відкривати вогонь по позиціях Збройних сил України. Противник активізується в темну пору доби, здебільшого використовує піхотне озброєння. Проте час від часу не гребує бити із заборонених артилерійських систем. Про це повідомляють у штабі АТО.
Ворог активізувався майже по всій лінії розмежування. Застосовуючи міномети та БМП, російсько-окупаційні війська понад 17 разів порушили режим тиші. Сили АТО 12 разів, використовуючи піхотне озброєння, жорстко пригнічували активність противника. Унаслідок бойових дій загинуло двоє наших військових. Ще двоє отримали бойові травми, один був поранений. Тим часом в тилу активно триває вдосконалення навчальної матеріально-технічної бази. Цьогоріч українські і іноземні спеціалісти підготували ще 136 інструкторів. На виконання концепції розвитку навчально-матеріально-технічної бази в 2017 році було створено два і відновлено навчально-матеріально-технічну базу в 8 навчальних центрах. Також триває підготовка майбутніх захисників України непризовного віку. Черкаські школярі провели осінні канікули у батальйоні морської піхоти, що в Маріуполі. Юнаків ознайомили з різноманітними видами озброєння, тактикою ведення бою та навіть дали можливість постріляти на полігоні з РПГ. Сьогодні хлопці пройшлись мови перешкод достойно. Повага. Я дуже щасливий, те, що вони слухали, те, що вони робили, те, що їм казали. Головне, що вони став перед прошлом техніку безпеки. Доповіли, розказали, все це слухали. Я ними, як говорить, пишаюсь. І далі до подій. Співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до Миколаївського професійного ліцею із інформаційною програмою «Щоб не трапилось біди». Захід розпочався з розповіді та відеоролику про основні завдання та функції служби порятунку. Сьогодні у нас проходив позакласний захід «Щоб не сталося біди», яким ми розпочали місячник безпеки життєдіяльності, який буде проходити із 6 листопада по 6 грудня. В рамках цього місячника заплановано багато заходів. Учні навчали спілкуватись із диспетчером, умовно зателефонувавши за номером 101, стисло і вичерпно повідомляючи про пожежу. Також юнаки та дівчата приміряли спеціальний одяг вогнеборців та дізнавались про класифікацію і характеристику вогнегасників. Нам розповідали, як правильно вести себе під час надзвичайної ситуації, тобто пожежі, показали, як правильно користуватися вогнегасником. Мені сподобалося одягати бойове обмундирування рятувальників. Рятувальники акцентували увагу на правилах пожежної безпеки у побуті, екосистемах і закликали ліцеїстів їх дотримуватись. Ми сподіваємося, що протягом цього місячника ми з дітьми і повторимо правила і техніки безпеки, і безпеки життєдіяльності. Діти згадають, як себе треба вести в надзвичайних ситуаціях. Познайомимо більш детально з роботою рятувальної служби 101. І сподіваємося, що у майбутньому ці знання, які діти наші здобудуть, вони пригодяться їм у подальшій професійній діяльності. На завершення всі присутні отримали профілактичні листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався молодіжний чемпіонат з боксу. Турнір присвячено пам'яті заслуженого тренера України Олега Григор'єва. Спортсмени 2000 та 2001 років народження змагаються у 10 вагових категоріях. Загальна кількість учасників – 192 боксери з усіх регіонів України. Последний раз такого уровня соревнования были, по-моему, в 2003 году. Это была спартакиада среди взрослых. Серед учасників змагань – 12 боксерів з Миколаївщини. Один з них вже пройшов до наступного раунду турніру. Щоправда, Олександр здобув перемогу не на ринзі, а через те, що суперник знявся з турніру. Проте юний боксер запевняє, що налаштований виключно на перемогу. Чемпіонат України – це, якщо чесно, дуже важливе соревнування. Тобто для мене, як би, я так вважаю. Коли виходиш на ринг, ти думаєш, головне на тому, щоб виграти цей бой і пройти до першого місця. А там уже нічого не важливо. Для боксерів важко переоцінити важливість цього турніру. Окрім традиційних нагород, таких як медалі та комплекти рукавичок, спортсмени заробляють собі репутацію і потрапляють на олівець до тренерів національної збірної України. Надіємося, що соревнования пройдуть успішно, удачно. І всі розуміємо, що на цьому турнірі розглядається майбутній состав, перспективні ребята, які будуть участвувати в наступному олімпійському циклі. Це головне – відбір кандидатів в національну збірну команди. Максимальна тривалість кожного бою – 3 раунду по 3 хвилини.
Турнір триватиме до кінця тижня. 12 листопада – фінал нагородження переможців та урочисте закриття чемпіонату. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.